Під Києвом загинула відома українська акторка розважального шоу Марина Поплавська. Вона потрапила у ДТП. В аварії постраждало ще четверо людей. Двоє потрапили до лікарні. Що сталося, розкаже Ольга Теребинська. Траса Київ-Чоп. Близько 6 ранку автобус з акторами розважального проекту «Дизель-шоу» повертався зі Львова до столиці. Не доїхали буквально 20 кілометрів. Автобус на повному ходу врізався у вантажівку, яка їхала попереду. В результаті 46-річна акторка Марина Поплавська, яка сиділа спереду, загинула на місці. Ще двоє її колег Яна Глущенко та Єгор Крутоголов потрапили до лікарні. Зараз загрози їхньому життю немає. Загалом в автобусі було 14 людей. Решту акторів доправили до Києва. Вони не потребують госпіталізації. Дорожньо-транспортна пригода трапилась в результаті того, що водій автобуса поки що незрозумілих причин, рухаючись в правій смузі, здійснив зіткнення з попутною вантажівкою, яка теж рухалась в напрямку Києва. І в результаті цього дорожньо-транспортної пригоди трапилась загибель і травмування людей. Зараз слідчим управлінням поліції Київської області відкрите кримінальне провадження. Слідчі будуть встановлювати причини, чому водій автобуса здійснив такий маневр і зіткнувся з попутною вантажівкою. На відео, яке зняли журналісти ДТП «Київ.UA», видно, що спідометр застиг на позначці більш ніж 100 кілометрів. За однією версією водій заснув, за іншою не впорався з керуванням. Від удару у вантажівку він також отримав травми. Зараз з ним працюють слідчі. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил дорожнього руху». Ольга Теребинська, подробиці, телеканал «Інтер».